Нас запитують, як студенту отримати літературу в бібліотеці Дніпровського Національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. Відповідаємо, всі студенти, які зараховані на поточний навчальний рік, вносяться до бази даних користувачів автоматично співробітниками бібліотеки. Після зарахування до університету. Для кожного студента сформований особистий кабінет користувача. Послуга запису до бібліотеки безкоштовна. До ваших послуг отримання літератури фізично або онлайн. Для отримання пластикового читацького квитка студент фізично звертається до відділу обслуговування навчальної літератури. Аудиторія 14.07 у часи роботи бібліотеки. Формуляр читача доповнюється особистими відомостями для подальшої роботи у віддаленому режимі. Номер читацького квитка можливо отримати онлайн. Звернувшись до послуги, запитай бібліотекаря. Відповідь надається протягом одного робочого дня. Для отримання літератури в цифровому форматі користувачеві потрібно зареєструватися на сайті бібліотеки університету. Підручники та методичні вказівки на традиційних паперових носіях видаються особисто при зверненні до бібліотеки. У разі потреби кожен зареєстрований користувач має можливість зробити електронну заявку на необхідний документ. На сайті бібліотеки університету відповідь щодо можливості отримання замовленої літератури надсилається на емейл користувача. Всіх користувачів чекає комфортний читальний зал навчальної літератури Аудиторія 1405 та читальний зал наукової літератури Аудиторія 262 з безкоштовним Wi-Fi. Великі приміщення цих читальних залів дають можливість дотримуватися потрібної дистанції. Запрошуємо всіх скористатися ресурсами та послугами бібліотеки. Бажаємо вам успіхів у навчанні та особистому розвитку!